Всім привіт, з вами Ігор, і сьогодні в нас вже 31 березня, кінець місяця. А що ми робимо кожного кінця місяця? Ми йдемо знімати показники з моєї альтернативи. Це тепловий насос саморобний. До речі, хто перший раз зайшов на мій канал, то в мене є саморобний тепловий насос. Сонячна електростанція без інвертора ЕКБ, вона для опалення, ГВС, там електроплитки, чисто для цього, просто дуже все ефективно, економно. О, сонячний колектор і вітрогенератор є. Заходьте в плейлист, дивіться там все, що кому хочеться, подобається. Там все по плейлистах розкладено. В опису під відео або в кінці відео будуть такі квадратики навколо мене, посилання на плейлисти. От, і сьогодні ми подивимося, скільки я спалив електроенергії. Не я, точніше, а мій тепловий насос використав для опалення мого будинку 60 квадратних метрів. Для тих, хто може хтось забув там чи перший раз дивиться, скільки це вийшло мені коштувало по грошах за березень місяць. Так, коротше, йдемо дивитися, бо я щось балакаю, балакаю. Так, ось ми вже біля лічильника ваттметра, через який йде енергія на тепловий насос, на весь тепловий насос. Мене там питали, скільки вся установка бере там з насосом, бо людина, мабуть, не зрозуміла. Так от я кажу, на цей тепловий насос йде оцей через оцей лічильник, а це 50-320 вольт, бачите, ну, змінного струму лічильник. О, повністю вся енергія для заструмлення всього теплового. Це компресор, насос скважений, ті, що там ще, термометри, підігрів компресора. Все працює через оцей ваттметр. Тобто він все рахує. О, і зараз ми бачимо, така у нас напруга в мережі. І ось о, знизу кіловат-години, який спожив мій тепло. 123 кіловат-години. Так, тепер ми це все обнулюємо. О, ну, може ще буду в квітні експлуатувати, то тоді покажу, скільки там ще напали. Так, ідемо робити висновки. О, ну от ви побачили, скільки напалив тепловий насос за березень. І зараз ми підрахуємо, що це в грошах коштує. Ну і так це зрозуміло, що це копійки, але тим не менше підрахуємо. 123 ділимо на 2, хоча я завжди ділю на 2, по нічному тарифу, до речі, хто не знає, в мене ще є нічний тариф, і по денному тарифу, тобто половину десь приблизно споживання. Хоча оце за березень, там немає половини денного споживання, бо багато сонця, сонцем я дуже гарно теж опалююся. В мене десь, мабуть, в день він робив у березні 20-25% усього часу, що він робив. О, але ж я вже не став ці нюанси, так би мовити, там більше, тепер менше в день, хай вже буде там в середньому. Считаємо по половині, як завжди. Тобто 62 кВт-години ми помножуємо на гривню 68, це 104 гривні, і 62 кВт помножуємо на 0,84, це по нічному тарифу, це 52 гривні. Загалом виходить 156 гривень. О, і ще чому я вважаю, що ця сума буде менша. Не тільки тому, що в день я менше його експлуатував, чим я порахував, а ще й тому, що є така велика вірогідність, я не знаю, це вже прийде платіжка всередині квітня, тоді я вже точно буду знати, що я вклався, мабуть, 250 кВт-годин. От мені здається так, що я вклався 250 кВт-годин, ну, загалом, з усім своїми електроприладами, всіми, холодильником, там, що там в мене ще є робе. А якщо я вклався в 250 кВт-годин, то там буде зовсім інший тариф. Там, здається, гривня 44
вдень, і вночі там, звісно, теж половина, здається. Точно не помню. Тобто ще менше вийде. Ну, звісно, я розумію, що такі низькі тарифи будуть недовго діяти, і вони такі їх підвищать, вони грозяться вже з квітня начебто підвищити. Ну, будемо дивитися. Але мені здається, що за цей рік вони точно підвищать ціни на електроенергію. О, але, тим не менше, як він був, тепловий насос, самим дешевим опаленням до підвищення цін, так він і буде. Бо треба розуміти, що якщо підвищаться ціни на електроенергію, то і на все підвищаться теж ціни. І на газ, і на дрова, ну все-все-все. Тобто тепловий насос, в мене немає ніяких сумнівів, як був, так і буде найдешевшим опаленням. Завжди, завжди, які б там не були тарифи, які б там не були ціни. О, ще от мені теж хочу сказати, часто буває, потрапляють на мій канал прихильники БТГ. О, БТГшники. О, то мені там доказував один про якесь неустойчиве равновесіє, що з нього можна якусь енергію, резонанс теж, це щось мені там внушали, спорили ми теж з ним. То там ще якісь маховики, там диви, яка енергія з маховика, я її одним пальцем розкручую, а він дрючка ламає. Ну я не знаю, чи це люди в школі не вчилися, чи що, ну от такі ідеї, начебто дорослі люди пишуть, а от таку от, ну, єрунду, на мій погляд, оці БТГ. І що мене більш за все це добиває, що мало того, що вони хочуть взагалі на шару експлуатувати свій той виріб, який вони там пропагують, чи мені предлагають зробити там, чи показують ось отам, подивися. Та ще й щоб його зробити з якогось там куска ізоленти хочуть, проволочини пів метра і двох болтиків. От щоб зробити ще я так от з гівна і палок, як кажуть, і щоб воно ще давало кучу море безкоштовної енергії. Ну я не розумію, тут такі бажання у людей. А коли їм кажеш про тепловий насос, ну чим це не БТГ? Чим це мій тепловий насос, та й взагалі любий тепловий насос, особливо вода-вода, чим не той самий БТГ? Чим це не шарова енергія? Ну, це ж, ну, взагалі, це суми такі смішні, я, хто не знає, навіть взимку, в холодні місяці, коли сонця майже не було, і воно, та можна сказати, взагалі не допомагало, я платив 300 з лишнім там гривень з копійками за опалення. Ну, зараз 156 вийшло, та менше вийде, звісно. О, але ж, ну, чим це вам не БТГ? О, чим? От я це звертаюся до БТГшників. Чого вам це не подобається? Ну, чого вам тепловий насос, це саморобний, не підходить вам під оце, під цю категорію БТГ? Тому що чого? Бо він там коштує. Ну не може такого вийти, щоб, я ж кажу, з куска ізоленти щось зліпить таке, і воно працювало і працювало. Таке не можу. Обов'язково треба на початку, вначалі в щось вкластися. Ну, це, мені кажеться, це зрозуміло і так. Ну, видно, не всім. О, вкластися, щоб потім мати от такі от, ну, показники, от такі платіжки дешеві. Ну, спочатку треба, звісно, щось зробити для цього. Мені здається, це і так зрозуміло для всіх. Але, видно, не для всіх зрозуміло, бо дивлюся, раніше дивлюся, зараз і не дивлюся, бо це марне витрачання часу. Каналів є багато БТГшників, ви їх і самі, мабуть, знаєте, хто в Ютубі там блукає в Ютубі. От. І в них там сотні тисяч переглядів, людоньки. В мене ні одного відео нема, щоб таке було кількості переглядів. І що в мене, тим не менше, більш-менш якийсь реальний контент, осмислений, не брехливий, нічого, все показую, як є. І тут таких, а там сотні тисяч переглядів. Люди дивляться якусь ерунду непонятну, ну, взагалі немає ніякої користі від переглядання тих відео, я ж кажу. О, ну, таке собі, якась каша в голові, передивився, все, посміятися хіба, що там, повеселиться, особливо з коментарів, що там пишуть. Да, о, а більше так, ну, немає ніяких там користі від таких відео. О, а тут є вам, пожалуйста, ось, будь ласка, тепловий насос, який,
Це і є для мене, якби що він не може так називатися. Ой, ну ні, їм таке от тепловий насос от їм не підходить. От їм треба куска ізоленти, куска проволоки. Ну, це таке, я нікого не осуджую, звісно. От, але мене просто дивує оця, я навіть не знаю, як це назвати, чи жадібність людей, чи неосвіченість, що це таке, що це таке, що люди от таке дивляться, в оце вірять, і багато мені, ну як багато, не дуже багато, ну буває, пишуть оце все про ці всі, хоча, в принципі, воно ні в кого немає, то тільки так, то побалакати, нема про що навіть і говорити. О, так що підсумок, самі бачите, це дійсно дешеве опалення, воно реально працює, от, все працює, все чудово працює, зробити це не важко, раджу робити вода-вода, воздух, повітря, вода, це дуже-дуже сложно, вам може показатися на початку, що це простіше, бо там не треба нічого копати, там не треба скважини, але потім у вас воно все може застопоритися об ті всі розморозки, якщо ви, звісно, будете саморобний робити, от, а не використовувати там уже готові якісь заводські рішення, кондиціонер, наприклад. Оці всі розморозки, заморозки, там якісь потягне ще якісь вирішення там питання, за собою одне за одне тягне, якщо він інвертор, то там взагалі жах, я не знаю, там це хіба що для спеціаліста. О, тому я раджу вода-вода, там все просто, копати, я думаю, кожен вміє, прокопали скважини там, де у вас буде стояти тепловий насос траншею. Кудись ви прокопали ще, зливну трубу закопали, щоб не замерзла, і все, і там все просто. Ніяких розморозок, ніяких циклів, ніякої сложності, важкості, все працює ідеально, це найпростіший варіант, мені здається, вода-вода. Так він трохи більше трудозатрат, але потім ви не маєте ніякого гемору за тими розморозками, переключаннями, контролями, у вас завжди буде максимальний коефіцієнт ефективності теплового насосу, ну як у мене майже 5 коефіцієнт, це ніякий повітряний тепловий насос, навіть за весь сезон середній там показник не буде дорівнювати до 5, не дотягуватиме, а в мене завжди максимальний коп. Вода-вода – це завжди максимальний коп, а значить мінімальні у вас ціни платіжки за електроенергію. Так що, я завжди, якщо у вас, звісно, є вода, якщо є вода, і є смисл доставати звідти, є куди, та зливати є куди, це взагалі не проблема. В сад воно кинув, в мене вода, воно під дерево, під грушку біжить. Нічого зразу, впіталася, калюшка трохи є, ну та що. О. От такі от справи. Якщо ви передивитесь всі мої відео, ви не зробите мої помилки. Зразу, відразу ви зробите такий тепловий насос, як треба. Досконалий, все у вас буде добре. Тобто спочатку передивіться всі мої відео, щоб ви не робили помилки мої. Ті, що там я робив рекуператор. От, теж потім, що я ще там помилився. Ще там багато. Ну, все це в мене висвічується відео моїх. І ви, якщо передивитесь їх усі, то ви відразу зробите, я ж кажу, правильний тепловий насос. Правильно, я там і про заправку, до речі, казав. От, тобто уникнете всіх тих проблем, що в мене потім виникали, або недоліків мого теплового насосу. Так що передивіться, я там все це висвічував, щоб не було у вас потім ніяких помилкових там. Краще, я думаю, ви виділите час на передивляння моїх відео, чи потім там перероблять щось, бо це все влітає в копійку, ці розгерметизація, злив фреона, потім опять заправка, це час, це гемор, це нерви і так далі. Передивіться, ви все зрозумієте, і ви складете точно гарний, досконалий, працюючий тепловий насос, і він перевершить всі ваші очікування. Це я вам гарантую. Можете почитати навіть відео під цим, чи може і попередніми відео, якщо під цим. Бо люди вже, ну як багато, роблять теплові насоси, не так багато, як хотілося б, але я думаю, це все буде розкручуватися. І я буду ще 100 раз про це говорити, бо
Людям невідомо в Україні ця технологія, люди не знають, що таким можна так опалюватися дешево, ну, майже безкоштовно. Люди просто не знають, просто не знають. Я вважаю, що це дуже плохо, це неправильно. От, і треба про це говорити. Газ, дрова всі знають, а от теплові насоси, особливо вода, такий простий варіант, як у мене, це, ну, майже ніхто не знає. Це якесь щось таке невідоме, незрозуміле, якесь диво якесь там у людей в голові. Ти їм кажеш, вони навіть на тебе дивляться, не розуміють, про що ти говориш. То, тому треба про це говорити, і постійно буду говорити, хай навіть те одне й те саме, хтось може когось це вже нервує, що я одне й те саме, але буду говорити, щоб всі мали якийсь вибір в Україні опалення такого, чи хочу таким, а не тільки газ та дрова. Це неправильно і несправедливо. Так, ну от і все. Якщо є якісь питання, питайте, я всім відповідаю. Якщо ви не знайшли відповіді, звісно, в моїх відео відповідь не знайшли, то тоді питайте, пишіть. Для самих допитливих і ретельно дивлячихся, там бонус є десь в коментарях під десь якимось відео мій телефон, так що можете знайти, якщо дивитесь гарно, от, і навіть і позвонити, щось розпитати, так би мовити. Ну все, всім до побачення, до слідуючих відео.